Прайм-вечір акценти. Ведуча Катерина Приступа. Продовжуємо вечірній ефір на українському радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Катерина Приступа. І сьогодні поговоримо про ремонти, які зараз тривають у школах Чернігова, а також у дитячих садках. У яких саме і що саме буде оновлюватися у цьому році? І чому одні навчальні заклади дочекались таких обновок, а інші продовжують чекати? Від чого це взагалі залежить? І чи можуть якось директори, завідуючі або батьки дітей вплинути на ситуацію? Ну і, звичайно ж, поговоримо про гроші, за які кошти і хто робить ремонти у навчальних закладах нашого міста. Говорити про це будемо з нашим гостем. Сьогодні у нас у студії присутній Василь Білогура, начальник управління освіти Чернігівської міської ради. Вітаю вас, пане Василю. Вітаю. Також вітаю слухачів, які щойно вімкнули свої радіоприймачі. Ну і одразу давайте почнемо з конкретики, з цифр. От, пане Василю, скільки коштів у цьому році виділено з міського бюджету на ремонти навчальних закладів? Наскільки можемо розраховувати? Я не хотів би і переобтяжувати дуже цифрами конкретними, але на чому хочеться заакцентувати, на жаль, в цьому році в зв'язку з тими подіями, які відбулися з епідемією, пов'язаною з COVID-19 і фактично зупинення ділової активності країни на декілька місяців, то в цьому році значно менше можливості фінансові. Загалом, якщо говорити, то капітальні видатки на галузі освіти в цьому році планується, поки що ми можемо говорити, близько 80 мільйонів гривень. Це є і капітальні вкладення на придбання, оновлення матеріальної бази і ремонтні роботи, які відбуваються на сьогоднішній день в закладах освіти. Що ви маєте на увазі оновлення матеріальної бази? Оновлення матеріальної бази, до прикладу, у нас в цьому році закінчується реалізація програми комп'ютеризації закладів освіти. В цьому році за даною програмою заплановано 1,8 мільйонів гривень. І наразі відбувається якраз завершення виконання даної програми, згідно якої ми плануємо поставити до початку навчального року в кожен заклад додатково по одній інтерактивній панелі. Фактично, мультимедійна включає в себе мультимедійний комплекс даний. Це інтерактивна панель, ноутбук і проєктор короткофокусний. А стосовно ремонтів, у яких закладах ось такі будуть уже видимі ремонти зроблені? Стосовно ремонтних робіт, які відбуваються, то це є часткове продовження проєктів, які були розпочаті в минулих роках і мають завершитися. Це капітальний ремонт якраз термореновація будівлі школи номер 1, будівлі школи номер 3. В деяких навчальних закладах заміна віконних конструкцій. І в цьому році було вперше прийнято програму поліпшення гігієнічного стану в закладах освіти, то згідно цієї програми також відбуваються ремонтні роботи, капітальні ремонтні роботи санвузлів в закладах освіти, і в закладах дошкільної освіти, і в закладах загальної середньої освіти. У яких закладах ось буде поліпшення гігієнічних умов? Якщо говорити про заклади дошкільної освіти, то це номер 10, номер 36, номер 38, номер 52. Загалом для визначення закладів як дошкільної освіти, так і загально-середньої освіти була створена робоча група з представниками якраз і керівного корпусу, тобто завідувачі дитячих садочків або директорського корпусу шкіл. Було обстежено повністю всі санвузли. Хочу вам сказати, що дуже багато роботи, і зважаючи на обмеженість коштів і фактично обмеженість в той же час і робочих рук, але в першу чергу коштів, то було визначено пріоритетність, де саме є в найгіршому стані санвузли, і там в першу чергу приступили до виконання робіт. Якщо говорити про школи, то це школа номер 5, ліцей номер 15, це школа номер 20, школа номер 25 і 29.
Хто ще входив до складу цієї комісії? Чи входили батьки із батьківських комітетів, наприклад? Ні, батьки сюди не входили, тому що батьки можуть цікавитися питаннями і орієнтуватися в питаннях свого навчального закладу. А загалом залучати батьків до обстеження всього майна освітянського в цьому немає доцільності. То дана робоча група складається з представників управління, складається з представників директорського корпусу, завідувачів, і фактично планується дані роботи. Передбачається повністю капітальним, згідно проєктів по капітальним роботам, передбачається повна заміна існуючих мереж на даному об'єкті і фактично облицювання до оздоблення. Звичайно, для того, щоб дані роботи прослужили якомога довше років, щоб ми потім не лізли то, що не бачимо, то це досить великий об'єм роботи для того, щоб замінити всі мережі і водопостачання, водовідведення до каналізаційного колодязя, який знаходиться поряд з будівлею. І от що стосується от саме ремонту туалетів, так, то вони будуть зроблені у цих закладах, от що ви назвали, це до 1 вересня. Чи так, роботи виконуються. Я хочу сказати, що по закладам дошкільної освіти роботи фактично на фінішній прямій, по закладам загальної середньої освіти, зважаючи на обсяг робіт, от якби я назвав вам 4 заклади, тут виконуються роботи по одному стояку, тому що санвузлів набагато більше навіть в цих закладах, які ремонтуються, і коштів, які ми змогли виділити з бюджету міста на ці роботи, їх не вистачає для того, щоб наразі їх не вистачає для того, щоб повністю профінансувати всі роботи за один рік. То ті роботи, які виконуються, вони будуть до 1 вересня, звісно, виконані. І 1 вересня будуть готові до роботи. Але ж ця програма буде продовжуватися і на наступний рік буде діяти, так? Так, звісно. Заклади, які, так би мовити, стоять у черзі, так, можуть розраховувати також на ремонти, але у наступних роках. Звісно, і в наступному, я сподіваюся, що на це буде можливість, фінансова можливість бюджету, обстежено всі 100% закладів, всі санвузли, по кожному санвузлу визначена певна бальність, в якому стані, в залежності від воду в експлуатації, коли робилися останній ремонт. В той же час і важливим показником враховували кількість дітей, які користуються даним приміщенням, тому що це є важливим. У нас заклади всі з різною наповненістю, особливо це видно, як і по садочках, і по школах. По садочках тут трошки простіше, тому що в кожній групі своє приміщення, санітарна кімната і санвузол. І тут кількість груп, вона приблизно однакова в закладах дошкільної освіти. Якщо говорити про заклади загальної середньої освіти, то у нас є ряд шкіл, в яких 1500 дітей, 1000 і більше дітей. І є школи, в яких 200 дітей, 350 дітей. Тому, звісно, це також цей показник враховувався, кількість учнів в навчальному закладі. А от щодо поточних ремонтів, які от мають робитися влітку у школах, зазвичай робляться, там, наприклад, пофарбувати підлогу, вікна, у кого дерев'яні ще залишились, от хто це робить і чи закуплена в цьому році фарба, як було це у минулих роках? Я хочу сказати, що починаючи з 2016 року в місті Чернігові прийнято програму, і вона діє, про компенсацію благодійних внесків в закладах освіти. Ми всі пам'ятаємо прекрасно, скільки було навколо цього питання ділової всякої активності, громадської активності, розмов дуже багато було. І починаючи з 2016 року, за рахунок міського бюджету визначена певна сума і компенсується закладам освіти якраз благодійні внески. Дана сума, вона прив'язана по кожному навчальному закладу виключно до кількості або вихованців в дошкільному навчальному закладі, або кількості учнів. В цьому році
дана сума визначається по закладам загальної середньої освіти майже 190 гривень, якщо точно бути 188 гривень на одного учня, і по закладам дошкільної освіти 376 гривень на одного вихованця. Ці кошти розподіляються наступним чином. 80% від цієї суми йде на придбання і 20% на послуги, на оплату послуг. Тобто, фактично, кожен керівник навчального закладу, він знає свій бюджет, він планує свою діяльність. За рахунок цих коштів управлінням закуповується, централізовано закуповуються засоби гігієни, чистячі, миючі, пральний порошок для закладів дошкільної освіти. За рахунок цих коштів закуповується фарба централізовано. І далі за потребою, що визначається кожним керівником навчального закладу, чи то самостійно, чи то з залученням колективу, чи то з залученням батьків, всі на сьогоднішній день намагаються обговорити якомога в більшому колі ці питання, визначити проблематику і далі подають потребу до управління освіти. В залежності від своїх потреб управління закуповує, надає це все в заклад. Якщо говорити про фарбу, то навчальний заклад далі вже своїми силами або з залученням батьків проводять поточне обслуговування будівлі, поточні ремонти. Фарба вже закуплена от на сьогоднішній день. Так, фарба вже завезена в навчальні заклади, вже більша частина вже фактично виконала всі роботи. А от чи взагалі прораховували, скільки потрібно коштів, щоб завершити всі ремонти, от необхідні по всім навчальним закладам, от щоб все привести до ладу, скільки коштів треба? От ви кажете, що у цьому році от порядку 80 мільйонів гривень, так? Я не помилилася. А скільки ж потрібно, щоб не було нарікань, що десь там не зроблені ремонти? Я вам скажу, що такої остаточної цифри точної її немає і її порахувати неможливо, тому що за один рік ми це профінансувати не в змозі, можливість бюджету не дозволяє, а ціни міняються і навіть ті роботи, які виконувалися, зараз є виконані власними силами батьків, залученням батьків в закладі, виконані якісь поточні ремонтні роботи. І на перший погляд виглядає все дуже охайно, добротна і не потребує обслуговування, але може виникнути, не зважалося, до прикладу, коли виконувалися ці роботи силами батьків, не зважалося на мережі, яких не видно, і в разі виникнення аварійної ситуації ці всі зусилля, вони якби вже марні. Отримують пошкодження, вони не зовсім марні, але потребують вже обслуговування додаткового. Розумієте, говорити, рахувати просто ті цифри, які ми не можемо виконати, це, на мою думку, є недоцільним. Є заклади, які на сьогоднішній день не відповідають ні вимогам часу, ні вимогам державних будівельних норм, і їхній стан і взагалі конструкція не дозволяють забезпечити якісні умови для повноцінного освітнього процесу, то і дуже важливим і, напевно, кращим варіантом є все-таки більшу частину коштів акумулювати для того, щоб ми протягом певного часу могли будувати нові об'єкти освітянські, як то дитячий садок на Масанах, левова частка попередніх декількох років якраз капітальних вкладень, які планувалися по галузі освіти, знайшла на оплату робіт по будівництву якраз дитячого садочка. І зараз цей заклад Красень, який обслуговує величезний мікрорайон, заповнений він на 100%, і дітям в ньому комфортно і працювати приємно, і якраз забезпечуються якісні умови там перебування. Ну, це ми говоримо про великі заклади, так? І ви вже сказали, що віддається перевага тим навчальним закладам, школам і дитсадкам, де навчається, виховується більша кількість дітей. Але маємо поговорити також і про маленькі школи та дитячі садки. Ми зробимо це трошки пізніше, а зараз, нагадаємо, сьогодні говоримо про ремонт
ремонти у навчальних закладах, налаштовувати свої радіоприймачі на чернігівську хвилю українського радіо в діапазоні на позначці 98,2 FM, якщо ви знаходитесь у Чернігові. Якщо у Ніжині це 92,2 FM, у Прилуках 105,7, у Бахмачі 91,5, у Новгороді-Сіверському 101, Холмах 106,1 і у Сосниці на хвилі 103. Також нас можна слухати у Коропі, це 101,6 FM, та у Варві 104,4 FM. Додам, що відеоверсію нашого спілкування у студії можна переглянути у Ютубі на каналі «Українське радіо Чернігівська хвиля», а ми продовжимо нашу розмову за декілька секунд. Прайм-вечір «Акценти». Ведуча Катерина Приступа. Наш вечірній ефір триває. Перед мікрофоном Катерина Приступа. І сьогодні у нас у студії присутній Василь Білогура, начальник управління освіти Чернігівської міської ради. І говоримо ми з ним про ремонти у школах та дитячих садках Чернігова. Отож, ми зупинилися на тому, що все ж таки є маленькі навчальні заклади, у яких існують свої проблеми. І от чому я про це говорю, тому що нещодавно на місцевому сайті петицій зібрала відповідну кількість голосів, петиція, 258 голосів було зібрано, петиція щодо ремонту, ремонтних робіт у школі номер 6. От чи буде почуто цих людей, чи запланований там ремонт, зазначу, що авторка петиції і батьки, мабуть, вчителі закладу номер 6, вони підписалися під цими словами. А петиція говориться, що приміщення їдальні знаходиться у поганому стані, там не працюють роздаточні, холодильники. Також у крилі початкової школи є проблеми, там написано, що підлоги просто немає, це цитую. Також стадіон школи «Суцільна калюжа», це теж цитата із петиції, немає освітлення на території школи, і санвузли періодично протікають з відповідними наслідками. Отож, пане Василю, взагалі, чи звертали увагу ви на школу номер 6 і чи запланований там ремонт найближчим часом? Я хочу сказати, що і не тільки на школу номер 6, я звертаю увагу на всі заклади освіти. Якщо говорити конкретно про заклад номер 6, то так, і роботи там і плануються ремонтні і надалі, і на сьогодні вони відбуваються, але вони відбуваються в рамках можливостей фінансових, що ми можемо собі дозволити для того, щоб максимально всім приділити увагу. В закладі номер 6 прийнято, всі містяни прекрасно знають про прийняте рішення і об'єднання двох навчальних закладів школи номер 10, школи номер 6. В свою чергу це і дали певне, дає економію коштів бюджетних на утримання закладів, і звісно ж, дана економія дає можливість виконати більше ремонтних робіт. То якщо говорити про санвузли, ремонт якраз там декілька років назад відбувся, і в принципі зараз це може бути поточне обслуговування в разі, якщо щось вийшло з ладу. В цьому році, ви сказали, що комісія ходила, вивчала який стан санвузлів у школах міста і дитячих садках, тобто ця комісія була і у 6-й школі, звичайно. І вони вирішили, що поки що там почекає ця школа. Звичайно, так? Тому я вам кажу про те, що декілька років назад там була частина туалетів капітально відремонтована за рахунок коштів міського бюджету. В даному навчальному закладі в цьому році завершується 100% заміна вікон. Надалі ми плануємо інші роботи. Якщо говорити про підлогу, є питання поточного обслуговування, утримання і якраз об'єднання двох навчальних закладів, збільшення кількості учнів, воно дасть змогу і акумулювати більшу кількість коштів на поточне обслуговування навчального закладу, безпосередньо виходячи з тих можливостей фінансових, які фінансуються за компенсацію благодійних внесків. Вирішити в один день всі проблеми,
які є в галузі освіти, які не вирішувались роками, їх просто фізично неможливо, тому що, звісно, я вболіваю в першу чергу за галузь освіти, але я прекрасно розумію, як депутат міської ради, приймаючи бюджет, що в місті Чернігові є обмежені можливості, і крім галузі освіти, є ще галузь медицини, є ще спорт, є житлово-комунальне господарство з своїми мережами, то і є таке завжди важке питання, важкий процес розподілу коштів і визначення, які проблеми є першочерговими до вирішення. Тож, про школу номер 6, зокрема, ми почули, а от є ще питання по школі номер 18, у минулому році також була петиція стосовно цієї школи, про заміну вікон у цій школі, і ми от розмовляли з цього приводу, була у нас передача присвячена цьому питанню, і тоді авторка петиції, мама учениці цієї школи Оксани Головко нам розказувала, яка там ситуація. Давайте послухаємо цей коментар. Спочатку ми звернулися до директора школи. Ми вже третій рік навчаємося в школі, ми кожного року до директора приходили, запитували, що з вікнами, тому що вікна дійсно дуже старі, з уламочків скла складається, там скло, воно склеєне скотчем, можна підійти подивитися, рами трухляві. І ми підійшли до директора, запиталися, що коли ж буде заміна вікон, він сказав, ми стоїмо в черзі, поки що коштів не виділяють, ми чекаємо. В цьому році ми також підійшли до нього 1 вересня, він сказав, що я можу зробити, ми чекаємо, коштів поки що немає. Ми просили в цьому році хоча б на перший поверх, тому що ми розуміємо, що вікон багато, в три поверхи, звичайно, це дуже багато коштів, але ну хоча б на перший поверх, а наступний рік далі можна. Це ж таке, ми першочергово звернулися хоча б за вікна. Ми ж не підіймали тему, наприклад, туалетів. Туалет один чоловічий, один жіночий на першому поверсі на всю школу. Всі діти з першого, з другого, з третього поверха біжать до туалету на перший поверх. На першому поверсі першачки, другі, треті класи, старші класів, і оце на один туалет. Три кадинки. Це ж також ні в які рамки. Але ж ми поки що мовчимо, ми хоча б вікна просимо. Для своїх дітей стараємося, ми знаємо, які тут вчителі є. Тут ж педколектив хороший, вчителі всі хороші, компетентні. Ми ж дітей віддали не за вікна, а за школу, за те, що вчителі такі, що вони тут будуть навчатися. Зимі 19-го року, чи змінилося щось у цій школі у 18-й? В 18-й школі в цьому році заплановано часткова заміна вікон, і зараз до 1 вересня дані роботи будуть виконані, визначено найбільш аварійні вікна якраз в класних кімнатах, то частково це відбудеться. Хочу сказати, що і якщо звернути увагу на коментар, батьки емоційно переживають виключно за локальну проблему, локальне питання того навчального закладу, в який ходять їхні діти. Я хотів би звернути увагу, що в місті Чернігові є ще багато навчальних закладів, де не замінені вікна, і, звісно, визначаємо також при пріоритетності, розстановці пріоритетності визначається і кількість учнів, і в якому році збудовано навчальний заклад. І часто навіть роки будівництва трошки пізніше, заклад начебто й молодший, але технічний стан конструкції знаходиться в гіршому стані, можливо, із-за якості будівництва в ті роки. То наразі є великі навчальні заклади, де також потребується заміна вікон, і в яких навчається тисяча і більше учнів. То ми маємо дивитися на перспективу можливості використання навчального закладу, в тому ж числі через 5 років, до прикладу, наскільки буде ефективно, чи можливо нам також можна було приймати рішення про заміну вікон в навчальному закладі номер 23. Але розуміючи, віддаючи повністю здоровим глуздом, не є доцільним витрачати туди кошти в капітальний ремонт, а тому що навіть якщо там встановити нові вікна, зробити новий дах, то технічно приміщення, його технічні параметри не відповідають нормативам. Відсутність спортивного залу, відсутність навіть в класних кімнатах і розмір
вибір для повноцінного навчання якісного, то є доцільнішим будівництво нового навчального закладу в даному мікрорайоні. Є. Так, це, пане Василю, це окрема тема, яку варто також обговорювати, але сьогодні ми говоримо трошки про інше, і хочу зазначити ще ось ситуацію, яка у 61-му дитячому садку. От рівно рік назад ми у цій студії також говорили про цю ситуацію, бо також була петиція, що туди у цей дитсадок не набирають дітей до ясельної групи. І яка ж проблема там була? Там потребувало ремонту газове обладнання. І от я прислуховувала цю передачу, ми говорили про те, що розроблений проєкт кошторисом на 100 тисяч на заміну лічильників обліку газу. На той час цей проєкт уже був, і треба було ще замінити газові котли. Яка ситуація от на сьогоднішній день, і чи може садочок уже приймати дітей до ясельної групи? Я хочу вам сказати, що ви трошки неправильно акцентуєте в тій проблемі, яка там є на сьогоднішній тоді день. Тоді поправте. І те, про що говорили, про лічильники, газові лічильники, це є вимога законодавства, приведення у відповідність якраз, і для того, щоб можна було запустити газове обладнання і по мережі йшов газ, треба було обладнати лічильниками якраз там, якщо не помиляюсь, дистанційного зйому інформації. І складність даного об'єкту в тому, що цих лічильників треба встановлювати декілька на кожну будівлю окремо. Технічно це було важко вирішити, і спільно з Чернівгаз дане питання вирішилося. Все-таки ми в опалювальний сезон зайшли, все за планом. Але якщо говорити про сам технічний стан будівель, які там є, Там ж виникали ще проблеми, що були застаріле газове обладнання. Газове обладнання застаріле, яке не варто використовувати, але навіть заміна котла, вона не вирішує питання в тому, в якому стані знаходиться сама будівля. То ці проблеми, вони не вирішені, вони залишаються. Ну, ми ще тут хочемо згадати іще про петиції, бо їх було так чимало протягом останнього часу. І от, зокрема, була петиція про ремонт басейнів, щоб не закривали басейни у школах номер 33 і номер 12. Як взагалі ситуація з басейнами? Ви тоді коментували нашим колегам, що маєте завершити будівництво ремонт басейну ще в 11-му колегіумі. В цьому році завершується зараз де вже випробування і регулювання якраз обладнання. Завершуються всі роботи, щоб з 1 вересня відновити повністю свою роботу. Це басейн школи номер 19, капітально відремонтований. І обов'язково ми покажемо це в засобах масової інформації, для того, як, щоб і розуміння, як мають виглядати, як би хотілося, щоб виглядали всі басейни в будівлях навчальних закладів, де вони є, незалежно від того, заклад дошкільної освіти чи загально-середньої освіти. Це досить вартісне питання, і розподіляючи, ми вже досить багато питань торкнулися, і санвузли, і заміна вікон, і заміна басейнів, а ще підлоги, а ще дахи. Є багато проблем, які батьки можуть не бачити і не бачать на перший погляд, але це не означає, що їх не можна вирішувати. Тому ми завершуємо роботи по школі номер 19. Зараз відбувається капітальний ремонт внутрішньої будівлі в колегіумі номер 11 басейну. Далі саме про басейни. А далі ми будемо планувати вже і школа номер 12, школа номер 3, тому що наразі басейнами цими користуватися не можна, вони знаходяться в аварійному стані, звісно, їх потрібно ремонтувати. З якою швидкістю зможемо ми це робити? Зараз я вам сказати не можу. Тобто на найближчий час не заплановано? В цьому році ні. Також потребує капітального ремонту і басейн ліцею номер 15. Отож, ми вже так от обговорили петиції, які були написані і підписані чернігівцями. І от чому про це поговорили? Бо якраз коли обговорювали ми у тій студії петицію щодо заміни вікон у 18-й школі, у нас у студії у гостях була Регіна Гусак, це депутатка міської ради, а також директорка Чернігівського навчального реабілітаційного центру. І от тоді вона сказала таку думку щодо петиції. Давайте послухаємо.
Це дуже добре, що батьки от організувалися і написали петицію. Є інформаційний привід. Да? І як тільки з'являться кошти в бюджеті міста, зрозуміло, що пріоритети вже будуть розставлятися і будуть завершуватися роботи в тих школах, де найбільша кількість учнів, де найбільш енергозатрати. Так, вікни, найбільше енергозатрати. І також буде і в пріоритеті і 18-та школа, тому що ну, дійсно і керівництво, і я як депутат, я бачу активність і батьків. Хотілося б більше активності з боку і педагогічного колективу, керівника, тому що, наприклад, оці всі, будемо так говорити, бюджетні процеси, це дійсно такий процес довгий, будемо так говорити. І треба вже за півтора роки писати клопотання на управління освіти, щоб прийшла комісія, заміряла саме енергозатратність цього навчального закладу. Був виготовлений проєкт, проєктна кошторисна документація. І потім уже згідно цих всіх матеріалів заплановані ці кошти на наступний бюджетний рік. То нам на наступний бюджетний рік, вибачаю за технічні перебивки. Пане Василю, а все ж таки ваша думка, то треба не мовчати, бути активним, писати петиції і звертатися до і до директорів, директорам до управління освіти, чи чекати, поки ось ви централізовано вирішите усі питання? От ви як начальник управління освіти, як ви сприймаєте таку активність і батьків, і от як пані Регіна казала, і педколективу шкіл і дитячих садочків? Я можу сказати, що в першу чергу, звісно, треба не боятися, а спілкуватися, чи то в формі петиції, чи то в формі спілкування, якихось інших письмових запитах. В першу чергу, на мою думку, варто батькам спілкуватися, не боятися з керівником навчального закладу, а керівнику навчального закладу не боятися відповідати на питання батьків і на запит інформувати, що зроблено вже управлінням освіти, що заплановано, або цікавитися в управлінні освіти, які подальші питання. І, звісно ж, кожен переживає виключно за своє, те, що йому найближче, свій навчальний заклад або кабінет класний. Дуже багато звернень від батьків, що от у нас наші діти йдуть в навчальний заклад, і в нашій класній кімнаті найгірша ситуація взагалі з навчального закладу. А якщо вони звернуться до директора школи, то директор школи їм розкаже, що ще є більш нагальні питання, на які вже звернуто увагу і на які є певна реакція і виконуються роботи. То треба спілкуватися, зважувати всі за і проти. Ми ж фактично кожен з нас планує сімейний бюджет і планує можливості. І є цілий список величезний, що хотілося би, а є реалії, що можеш в залежності від своїх доходів і визначаєш пріоритети, що ти якраз і робиш, і черговість. Тому, звісно, на петиції ми також звертаємо уваги, але, я вже казав, є ряд навчальних закладів, в яких от батьки не зверталися з петиціями, але це не означає, що там нема проблем і їх не треба виконувати, вирішувати питання. Якщо говорити про заміну вікон, і той же ліцей номер 15, і школа номер 29, і школа номер 30, і школа номер 7. Це навчальні заклади всі, в яких або тисяча, або півтори учнів, які величезні, школа номер 33. Яких досить багато учнів, також активні батьки, але ну, фактично ми пояснюємо, ми спілкуємося, відповідаємо на запити директорів про те, що ну, виходячи з реалій, що ми можемо першочергово дозволити вирішувати якраз і або поточно, або капітально. От якраз питання, що потрібно і що можемо. Наша передача вже добігає кінця, то от хочу останнє таке запитання. Розкажіть, будь ласка, які є можливості, які існують от зараз у Чернігові програми фінансування навчальних, ну, ремонтів у навчальних закладах або оновлення матеріальної бази. Це от ви згадували вже про програму енергоефективності. Ми знаємо, що є така програма «Безпечна школа», бюджет участі. От зараз є програма поліпшення гігієнічних умов. Можливо, ви доповните цей список. І розкажіть, як можна взагалі долучитися до цих програм, проєктів?
В першу чергу, до чого можуть долучитися і проявити свою активність і єдність батьки, це якраз участь в проєктах бюджету участі. І досить багато навчальних закладів, які якраз об'єднали батьків під реалізацію даних проєктів, батьків залучили до розробки даних проєктів, написання. Я категорично не погоджуюсь в тому, що дані проєкти не підпадають під бюджет участі, адже фактично ми бачимо з практики, там, де реалізовані майданчики, там, де реалізовано благоустрій якраз території навчальних закладів, або оновлено обладнання, матеріальне обладнання кабінетів, згідно даних проєктів, то це, а як не діти користуються? Ну, для кого це тоді робимо? Фактично, це ж якраз і головна мета для того, щоб так, в цьому мікрорайоні є доступність, є майданчик новий, сучасний. Якби це було планово, виходячи з тих видатків, які на галузі освіти плануються при прийнятті бюджету, то дані роботи не можна було виконати чи в цьому, і в наступному році. А так от вже в цьому році школа номер 21, ліцей номер 22, планується якраз оновлення майданчиків на територіях навчальних закладів, де зможуть і під час навчального процесу учні якісно користуватися якісними майданчиками, і зовсім інша якість буде навчального процесу. А після уроків зможуть приходити і інші діти з мікрорайону. А якщо будуть берегти це все і не соромитися один одному робити зауваження, якщо у когось виникне бажання пошкодити його, то цей майданчик прослужить багато років. Школа номер 20, номер 1 буде баскетбольний майданчик. Школа номер 3 також обладнано при прилеглій території. Це все бюджети участі. Проєкти бюджету участі. Номер 29 – благоустрій території. Номер 20 в цьому році виконується. Та фактично, батьки, коли підуть з дітьми, я сподіваюся, що все-таки все буде у нас добре. І 1 вересня ми відновимо освітній процес безпосередньо в закладах освіти, то вони побачать, що і адміністрація закладу не сиділа, склавши руки, і взагалі в місті ніхто не сидів, склавши руки. А що змінилося, наскільки якісно всі готувалися до початку навчального року. Дякую, бо у нас вже трошки маємо завершувати, так? Безпечна школа і програма енергоефективності. Коротко, що це за програми, чи якісь школи вже відремонтовані завдяки цим програмам? Безпечна школа є досить таке важливе питання. І перші навчальні заклади, де встановлена дана система, це частково виконані роботи. Повною мірою можна ще допрацьовувати по певним маленьким напрямкам. Але фактично школа номер 19, школа номер 34, встановлена пропускна система. В кожного вихованця, в кожного співробітника колективу є своя картка для пропуску. Встановлені відеокамери, які вже із свого практики за той коротенький час, скільки вони слугували, показали і допомогли адміністрації, і допомогли уникнути ймовірних конфліктів, коли приходили батьки і думали так, одне, а побачивши запис, вони розуміли, що це питання, тобто уже навіть і уникнення конфліктів в даному питанні також є позитивний, є плюс від реалізації на питання. Але маємо сказати, що у рамках цього проєкту, тієї програми, там також заміна вікон відбувалася, так, чи я помиляюся? По безпечній школі – ні. По безпечній школі передбачається, фактично, це встановлення систем допуску до навчального закладу, системи контролю якраз за безпекою в першу чергу вихованців, взагалі, що відбувається в навчальному закладі під час освітнього процесу. Якщо говорити про програму енергоефективності, то це якраз там заміна вікон, це утеплення фасадів, утеплення, заміна покрівель і по програмі енергоефективності. І тут частково об'єкти проведено вже декілька років назад, проведено якраз оцінку енергоефективності будівлі, складено пакет документів, і це все готувалося, і було сподівання певне, що буде кредит Європейського інвестиційного банку. Наразі, станом на сьогодні, поки що все ще відбувається в процесі вивчення, доопрацьовування матеріалів, чи буде реалізація даного проєкту.
100% сказати ми не можемо, але ми готові, і в разі такого пільгового кредитування ми зможемо зробити набагато більше якраз робіт по утепленню будівель для того, щоб заощаджувати енергоносії і фактично економити в той же час знову бюджетні кошти і зробити більше в якомусь іншому напрямку. І останнє слово ваше у цьому ефірі. Що зверніться до батьків, до вчителів, до директорів, що маєте сказати стосовно ремонтів? Чи готові ви спілкуватися, от як ви вже сказали, що чи готові ви почути? Я хочу сказати, що директори навчальних закладів і завідувачі дошкільних навчальних закладів прекрасно знають, що я готовий до спілкування, і ми обговорюємо і на нарадах, коли збиралися, і в онлайн-режимі я готовий до спілкування. Проблем ніяких немає. І хочу сказати, що батьки, ви більше спілкуєтеся з керівниками навчальних закладів, вони ж безпосередньо для того і керівники в навчальному закладі, щоб приймати інформацію, акумулювати, розказувати про своє бачення якраз організації роботи в навчальному закладі і бути комунікатором між управлінням і батьками. Тому що нема нічого кращого для того, щоб зробити якісніший освітній процес і умови перебування дітей в навчальних закладах. Адже діти – це є, я би сказав, що це найбільша цінність у житті. Так, пане Василю, дякую за розмову. Нагадаю слухачам, що сьогодні у студії Українського радіо «Чернігівська хвиля» був Василь Білогура, начальник управління освіти Чернігівської міської ради. Спілкувалася з ним Катерина Приступа і говорили ми про ремонти у навчальних закладах міста. На все добре. Всього найкраще. Прайм-вечір «Акценти».